решение о проведении специальной военной Ми операции. вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. – 80-й день війни. На Сіверському напрямку противник здійснив посилення прикордонних ділянок з метою запобігання перегрупуванню наших військ та їх перекиданню на інші напрямки. Обстріляв населені пункти поблизу кордону та завдав авіаудару по селу Товстодубове. На Харківському напрямку ворог обстрілював позиції Збройних сил України у районах звільнених населених пунктів Питомник та Руські Тишки. Зосередив основні зусилля на недопущенні атаки українських підрозділів в районі села Веселе. Намагається створити буферну зону між Білгородською областю та ЗСУ, укріплюючи свої позиції в Козачій Лопані. За неофіційними повідомленнями, наші захисники вийшли на околиці села Гоптівка. Водночас на Слов'янському напрямку противник докладає зусиль, щоб створити умови для відновлення наступу, поповнюючи бойові запаси для нарощування наступальних можливостей. Паралельно здійснює повітряну розвідку та проводить обстріли населених пунктів уздовж усієї лінії зіткнення. На Донецькому напрямку московити й надалі зосереджують основні зусилля на встановленні повного контролю над населеним пунктом Рубіжне та його околицями, застосовуючи міномети, ствольну артилерію, РСЗВ та авіацію з метою руйнування укріплених позицій українських підрозділів. Також здійснюють повітряну розвідку та підготовку до проведення наступу в напрямках населених пунктів Курахове та Новопавлівка. Підрозділи ворога на Лиманському напрямку норовлять закріпитись в районі населеного пункту Олександрівка та проводять наступальні дії у бік села Новоселівка, але успіхів не мають. На Бахмутському та Авдіївському напрямках орки ведуть штурмові дії з метою покращення тактичного положення своїх військ, проте безуспішно. Окупанти продовжують артилерійські обстріли позицій наших захисників в районах населених пунктів Світлодарськ та Троїцьке, а також намагаються проводити штурмові дії в напрямку сіл Оріхове, Тошківка, Комишуваха та Мар'їнка. В Маріуполі ворог не припиняє зосереджувати зусилля на блокуванні підрозділів наших військ в районі заводу «Азовсталь» та завдавати артилерійських та авіаційних ударів. На Криворізькому та Миколаївському напрямках відносно тихо. Ворог активних бойових дій не проводив, однак обстрілював наші підрозділи зі ствольної артилерії та мінометів. Здійснює інженерне облаштування передових позицій та обстріли підрозділів наших військ у районах населених пунктів Олександрівка, Таврійське, Котляреве, Ганнівка і Осокорівка. Російські окупанти продовжують зазнавати втрат на всіх напрямках. Підписуйтесь на наш канал. Разом день за днем йдемо до перемоги.